Прочитав інформацію від нашого секретаря НБО Данілова, що вони мають списки тих людей, які власне, на окупованих територіях взяли російські паспорти. І наша українська сторона показує цифру 156 тисяч. 156 тисяч наших співвітчизників взяли російські паспорти. Перепровіривши ці цифри з російськими. Тими імміграційними паспортними службами, ви з'ясуєте, що Росія каже про 227 тисяч. І я схильний вважати, тому що нелегальні видачі паспортів це є дуже російська штучка, і вони це роблять у всіх гарячих кутках планети, тим паче в Україні як в своїй проросійській країні. Півтора тисячі прохань взяти російський паспорт фіксується щодня на території ЛНР ДНР. На це Росія витратила 1,1 мільярда рублів на паспортизацію цих купованих територій. У планах є до кінця року видати 400 тисяч паспортів. Тобто паспортизоване російське населення буде там зафіксоване в цих територіях, які отравленою таблеточкою мають вернутися. Вони відкривають 5 додаткових пунктів видачі російських паспортів на території ЛНР ДНР. Вони обслуговують 200 осіб на добу, така пропускна проможність цих пунктів паспортних. От бачимо загальну картину. Але пенсію, звичайно, має платити їм Україна. Безумовно. Пенсія всі виплати, покриття втрат за житло, за втрачені робочі місця, звичайно, Україна, тому що вона ж бомбила. І що цікаво, от коли надається громадянство Росії, я про громадянство мушу окремо сказати, бо це вкрай важливо. Коли Росія видає громадянство комусь, знаєте, яка офіційна підстава в Росії для видачі російського паспорта? А почитайте їхні закони, а там написано чітко: носій російської мови. Якщо ти носій російської мови, за російським федеральним законодавством ти отримуєш громадянство без здачі іспиту. тобто автоматично. Як тільки ти рускоязичний, ти русський, це вам сказав Путін, це вам каже Путін. Тому ця вся паспортизація населення відбувається не за етнічною ознакою, не обов'язково бути етнічним русським, і щоб твоя бабка приїхала сюди з Мурманська. Достатньо бути просто російськомовним. Це є законна підстава для набуття російського громадянства. Що ще треба сказати українським, російськомовним моїм глядачам, співгромадянам соотечественникам? Росія вас трактує як свого, тільки на основі приналежності до російської мови, ти для них уже є рускій, ти для них уже є потенційно російський громадянин. Ми далі будемо розводити дискусії: а що ж насправді таке є російськомовний патріот і так далі. Тільки на базі мови ти стаєш русським. Подумаємо про це поки карантин, чи досі ніяк не може дойти. І тут я читаю: президент Зеленський хоче спростити надання. Ну, процедуру надання громадянства українського Всім. А я подивився цифри. Виявляється, за минулий рік величезна кількість людей це тисячі, десятки тисяч людей отримали українське громадянство. Дивимося: 73 тисячі отримали за останні п'ять років. З них завдяки походженню лише майже 25, тобто третина з тих, хто отримав, а решта за яким ознакою? А тепер дивимося вимоги. Це дуже цікаве питання, тому що на питанні, як, які вимоги ставить держава перед тим, хто має взяти паспорт цієї держави, от і визначається, цивілізовані чи не, цивілі, чи не цивілізовані. Дивимося, щоб ви стали громадянином Польщі. Що вам треба? А як ви гадаєте? Вам треба здати перше іспит змови. Я забігаю наперед. У всіх країнах є іспит змови у всіх. Вам треба проживання там 3 роки, вам треба довести, що ви маєте стабільну роботу і дохід. Бажано мати власну нерухомість. Якщо ви хочете стати громадянином Франції, першим ділом, ви складаєте іспит з мови, ви складаєте іспит на знання французької історії, і не знаєш французької історії, пензлюй. Також проживання 5 років. Громадянство Литви те саме, якщо ви хочете бути громадянином Литви, а це є пострадянська країна, не якась там заокеанська іспит з мови обов'язково, проживання 10 років, і також довести реальність доходів. Назвіть мені хоча б одну країну в світі, яка дасть громадянство без знання мови своєї країни і без знання історії своєї країни. Іспити є всюди. Зараз великий футболіст Вільян, чи як він грав за Шахтар, зараз виробляв собі документи на, це, на британське громадянство. Три рази не здав іспит. Ну, бо футболісти, воно ж до дєрево, жодно там буде вчитися. Три рази не здав громадянство, тому що е, іспит провалив. Такий довольний, коли за третім разом здав, заставили вивчити історію Британії, заставили вільно володіти мовою цієї країни, в якій ти хочеш жити. Питання тепер до України. Всі країни мають вимоги жорсткі до громадянства. Україна буде спрощувати. Україна зараз всім москалям понадає. Україна будь-кому дасть, хто не знає ні мови, ні бум-бум, хто не знає про цю країну взагалі нічого. Хто взагалі може бути речником повністю ворожих парадигм про історію цієї країни, про культури? Всім будуть роздавати громадянство. Ось і питання так. Як діє Європа до громадянства свого, а як діє Україна? Мені здається, що якраз від неякісного громадянина пізніше якраз і виростає отака неякісна влада. Ну але кому ж це буду говорити, якщо тільки скажеш, що в Україні повинен знати ти українську мову, тебе куди запишуть? Самі знають.